на ЗК, який фінансується з державного бюджету на багато сотень мільйонів гривень, де співробітники отримують понад 100 тисяч гривень зарплатні, яка його ефективність роботи? Нульова. Продовж місяців керівництво НАЗК не змогло забезпечити належні технічні умови для роботи серверу Е-декларування. Довело ситуацію до абсурду. USAID призупинила співпрацю з НАЗК через некомпетентність та заполітизованість членів цієї антикорупційної комісії. Новий державний антикорупційний орган вже дискредитований.